Що ж, друзі, біля мене зараз гравець команди Хаб, її лідер, її легенда, не побоюся цього слова, Руслане. Не бійся цього слова. Руслане, як тобі гра команди і чому рахунок 0-4? Знаєш, чесно, не дивлячись на рахунок, грали досить непогано. Шкода, що не йшов м'яч в ворота. Чудово стояв Міша, ми з Мішою перед грою домовились, що один допустить, і я вже виходжу, вічнаюсь, Сергій випустив мене. Але десь Міша забувся цю домовленість і не пустив. Але в цілому грали непогано, чесно тобі скажу. Ми як команда, ну, робимо якісь нові гравці, додаються в нас, хтось з'являється, хтось входить. Це звичайно, напевно, ситуація у будь-якій команді. Ну і наші таке саме. Ну а як оціниш свою гру? Тому що все ж таки було у тебе декілька моментів непогано. Я грав на команду, хотів дуже забити, хочу забити, граю, пробую, але трошки не виходить, на жаль, поки. Ти вважаєш, що трошки не виходить? Я вже, що трошки не виходить. Може навіть трошки більше, ніж трошки, але не виходить поки. Але ми будемо працювати і я вас запевняю, що все вийде. Ну що ж, це був коментар Руслана Катранчука, гравця команди Хаб.